щоденні прориви труб водоканалу. Зараз в нас витоків зареєстровано 28. Як на це впливає відключення світла? Встановили нову зупинку. Наводимо лад, щоб місто виглядало більш сучасним та привабливим. Розкажемо, як місто стало комфортніше. Легендарні спортсмени підняли олімпійський прапор. Радісно так вітали цих людей. Що це значить для них? Сьогодні четвер, 25 липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ, і одразу до головних тем. Російські війська вчергове атакували Миколаївську область. Про це повідомили в ОВА. Вчора, 24 липня, акваторія Очаківської громади зазнала артилерійських обстрілів. Внаслідок атаки постраждалих немає. Армія РФ другу ніч поспіль обстрілює південь Одещини. За інформацією адміністрації області, під ударом був Ізмаїльський район. Росіяни атакували прикордоння ударними безпілотниками. Обстріл призвів до часткового руйнування адміністративної будівлі з пожежею, яку оперативно ліквідували ДСНС. Через падіння уламків на житловий будинок постраждало дві особи. Оператори FPV-дронів із Первомайської 40-ї артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта знищили російський танк Т-90. Водночас, як повідомили в прес-службі підрозділу, через детонацію танк спалив ще гаубицю Д-30 окупантів. Якраз у момент удару вона знаходилася поруч із ним. У Миколаєві продовжує зростати кількість поривів на водомережах. У середньому комунальники фіксують майже в 6 разів більше витоків, аніж до війни. Фахівці Миколаївводоканалу розповіли нашим журналістам, що основною причиною цього є якість води у системі. Тож, як комунальним службам вдається усувати пориви, розкаже далі Сергій Лисюк. Зараз у нас витоків зареєстровано 28 штук. Це дуже багато. Можна порівняти з кількістю витоків до такої ситуації. В нас було їх 3, 4, 2. Іноді зовсім ми вранці бачили, що витоки всі усунені. У Миколаєві продовжує зростати кількість проривів на водопровідних мережах. В середньому комунальники фіксують майже в 6 разів більше витоків в порівнянні з довоєнним часом. Фахівці водоканалу надали роз'яснення. Основним чинником лишається вода, котра подається у труби після руйнування Дніпровського водогону. Вода дуже погано впливає на поверхню труб. І тому труби не витримують такої от навантаженості. І тому у нас побільшилась кількість витоків. Крім, на жаль, вже стандартної проблеми з водою, на стан мереж негативно впливають відключення електричної енергії. Коли подається електроенергія, збільшується тиск в трубах. І тому в нас так много витоків. Коли не було відключення електроенергії, тиск в трубах був стабільним. Він був єдиним, тому це утримувало наші мережі в більш-менш нормальному стані. До прикладу, аварійники ліквідовували наслідки пориву на вулиці Садовій, через який декілька житлових корпусів залишилося без водопостачання. Водоканал проклав нову трубу на довжину у 56 метрів. Декілька тижнів тому за адресою Садова, 46, стався прорив холодної води. Бригадою Заводського району було виконано ремонт, було встановлено декілька хомутів. Але, на жаль, виток пішов далі, труба дуже в аварійному стані. Було прийнято рішення замінювати повністю всю ділянку водопровідного воду. Від поривів страждають також і каналізаційні мережі. Зокрема, по вулицям Карпенка та Чкалова через газову корозію та вік виникли провали залізобетонних колекторів. На першій локації ремонт планують завершити у серпні. Поломка ця має такий складний характер, так як туди робить два мікрорайони. І ця труба, вона знаходиться під перехрестям, яке робили нове, і вскрили перехрестя, ускладнили рух автотранспорту, і не проходять стоки, страждають люди. Що стосується вулиці Чкалова, то роботи знаходяться на стадії підготовки, оскільки наразі ведуться тендерні процедури. Ми встановили насосне обладнання для перекачування стоків. Так як на цей колектор роблять теж два мікрорайони – Інгульський та Центральний і зоопарк. Аварійні бригади Миколаївводоканалу залучені до ліквідації усіх наявних поривів. Фахівці комунального підприємства закликають громадян поставитися з розумінням, адже подекуди через серйозність поломки можливість оперативно її усунути є не завжди. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і телеграмі. А ще читайте сайт ТРК «Март ТІВІ». Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час візиту до Китаю закликав владу та бізнес провінції Гуандун інвестувати в розвиток Миколаївщини. Про це повідомили в українському МЗС. Кулеба нагадав, що з 1994 року між Гуандун і Миколаївською областю встановлені партнерські відносини. Далі цитата. Миколаївщина сильно постраждала на початку повномасштабного вторгнення Росії. Але з тих пір наші сили оборони відтіснили ворога, і нині регіон активно відбудовується та розвивається. Зокрема, є великий попит на будівництво, відновлення промисловості, відновлення енергетики та інші сфери. Тож зараз хороший момент для поглиблення торговельних зв'язків. Зі свого боку, губернатор Гуандуну запевнив Кулебу, що готовий розвивати взаємодію з Миколаївщиною та розглянути можливість співпраці з іншими регіонами України. На південноукраїнській атомній електростанції призначили нового генерального директора. Про це повідомили в «Енергоатомі». Відтепер обов'язки очільника ПАЕС покладено на В'ячеслава Стоянова, який раніше був заступником керівника Рівненської АЕС. В «Енергоатомі» також додали, що головним завданням перед новим гендиректором ПАЕС стоїть посилити енергетичну безпеку та нарощувати атомні потужності. У Миколаєві демонтували зупинковий комплекс по проспекту Богоявленському. Як розповіли у міському департаменті фінансового контролю, він вже давно перебував в аварійному стані та був занедбаний. Наразі там вже встановили нову зупинку. Детальніше про роботу над цим об'єктом дивіться у матеріалі. Зробити місто комфортним. У Миколаєві по проспекту Богоявленському демонтували зупинковий комплекс із вбудованим торговельним кіоском. За словами заступника директора Департаменту фінансового контролю та протидії корупції Миколаївської міської ради Віталія Ярошенка, за цим об'єктом вже давно ніхто не доглядав, тож комплекс мав доволі занедбаний та неохайний вигляд. Спільно з адміністрацією Корабельного району, у зв'язку з тим, що договір оренди земельної ділянки у підприємця давно закінчився, було прийнято рішення провести благоустрій зазначеної території. Департаментом на підставі рішення комісії з питань упорядкування розміщення об'єктів торгівлі було демонтовано зупинковий комплекс, торгівельний кіоск. Більше того, зупинка перебувала в аварійному стані, тож її демонтаж – питання не лише краси, а й безпеки жителів міста. Тож після знесення старої споруди фахівці встановили нову зупинку. Адміністрацію було замінено вимощення, встановлено нову зупинку громадського транспорту затвердженого архетипу, встановлено урни для сміття. Тепер містяни можуть користуватися зручною зупинкою громадського транспорту, очікуючи транспорт. Тепер ця територія виглядає доглянутою, кажуть місцеві жителі. За їхніми словами, новою зупинкою неабияк задоволені. Це добре, що зробили таке. Убрали і зробили таке. Це нам легше, знаєте, як дишати легше. Отаке було гармидер, який стояв, безполезний називається. Тому що це було щось таке страшне. Раніше там було на Волкова, теж була така будка. І тут теж було. На що вона стояла, железяка, як кажуть, і все. Крім того, така зупинка – це комфорт, каже пан Віктор. Він разом зі своїм братом нерідко їздить на громадському транспорті. Тож це добре, коли є де посидіти чи заховатися від вітру, очікуючи маршрутку, ділиться чоловік. Був кіоск, зараз зробили зупинку, дуже гарно, нам подобається. От в мене брат їде до лікарні, а якщо дощ, потрібно. Загалом цьогоріч департамент фінконтролю провів демонтаж понад 70 об'єктів, серед них рекламні конструкції та тимчасові споруди. Демонтаж проводиться відповідно до рішення відповідних робочих органів. Оскільки документи у людей закінчуються на розміщення, вони їх не продовжують, далі за ними не доглядають. І тому таким чином наводимо лад, щоб місто виглядало більш сучасним та привабливим. І така робота триватиме і надалі, відзначає Віталій Ярошенко. Адже планів до кінця поточного року ще чимало. Головне, аби було на це фінансування. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Очна форма навчання з вересня не буде обов'язковою для школярів Миколаєва. Вихід в офлайн залежатиме виключно від згоди батьків дітей. Про це повідомила віце-прем'єрка України Ірина Верещук. Посадовиця заявила, що питання про навчання миколаївських дітей вона обговорила з місцевою владою. І мер Олександр Сінкевич запевнив, що наполягати на повному поновленні офлайн-освіти поки не будуть. Далі пряма мова.
Те, що я почула від пана міського голови, не буде обов'язкового офлайн-навчання. Ви прифронтова територія і буде за бажанням. Але ми маємо створити умови для офлайн-навчання. Тобто батьки вирішать і письмово підтвердять, якщо дитина готова йти офлайн-навчатися, їй такі умови будуть надані. Це і укриття, які необхідні. Питання стоїть так. Передовсім це безпековий вимір, так, і друге – це добровільність. 4 громади Миколаївщини отримали мобільні ЦНАПи у межах проєкту від UNDP, повідомили в ОВА. Завдяки фінансуванню ЄС їх передали на Вознесенську, Первомайську та Баштанську громаду. Також мобільний офіс за сприяння посольства Данії отримала Шевченківська громада. Мобільні ЦНАПи покликані забезпечити надання адміністративних послуг для жителів віддалених районів та маломобільних груп населення. Снігурівську громаду на Миколаївщині з робочим візитом відвідали міністр захисту довкілля України Руслан Стрілець, голова Держводагентства Михайло Янчук, а також керівництва області та району. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Іван Кухта, делегація ознайомилася з екологічною ситуацією у громаді. Оглянули роботу свердловин, обговорили можливість безперебійної подачі електрики до них під час відключення світла. Також посадовці відвідали полігон твердих побутових відходів на околиці Снігурівки і перевірили роботу головної насосної станції управління каналів річки Інгулець. Очільник Міндовкілля запевнив, що буде допомагати громаді у подоланні екологічних наслідків війни. У Миколаєві підняли олімпійський прапор. Близько сотні спортсменів, тренерів і профільних функціонерів Миколаївщини взяли участь в урочистому відкритті 33-х Олімпійських ігор у Парижі. Як минуло свято і хто з олімпійських чемпіонів завітав цього дня на головну площу міста, дізнавався наш Сергій Мельников. Через два дні в Парижі стартують 33-ті Олімпійські ігри. І сьогодні, 25 липня, в Миколаєві з нагоди їх відкриття урочисто підняли олімпійський прапор. Цей захід вже став традиційним, організували його міське та обласне управління спорту, Миколаївська міська рада та, звісно, осередок Національного олімпійського комітету нашого міста. Його голова, який також є і секретарем міськради, Дмитро Фалько, зазначив, що на цих іграх, на відміну від тих, що відбулись 4 роки тому, Миколаїв все ж має своїх представників. У нас є сьогодні два представника від Миколаївщини. Це Даніїл Коновалов – стрибки в воду та Валерія Перемета у групових вправах з художньої гімнастики буде виступати. Я впевнений, що вони достойно представлять нашу область і нашу країну на цих змаганнях. Хочеться їм побажати успіху. На площі біля головного флагштоку будівлі міськради керівники міста та області вітали з початком знакової спортивної події тренерів та спортсменів. Присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України і наголосили, що ігри – це ще одна можливість нагадати усьому світу про те, що продовжує відбуватись в Україні. Спорт не поза політикою, тому що обстріляні сьогодні наші спортивні об'єкти, розбомблені сьогодні наші стадіони, майданчики та інші об'єкти. Тож я впевнений, що завдяки здобуттям наших спортсменів в таких непростих умовах ми зможемо ще раз нагадати всьому світу про те, що сьогодні відбувається і як ворог сьогодні вчиняє геноцид щодо нашого українського народу. Цей захід став для юних спортсменів та спортсменок ще й можливістю побачити олімпійців минулих років, серед яких і чемпіони, і призери ігор. Діти мають змогу познайомитися з олімпійськими нашими чемпіонами, з учасниками Олімпійських ігор, з славетними спортсменами і побачити їх вживу. І для мене це теж не завжди є час, але зараз от можна доторкнутися до легенди там, кінного спорту, веслування, боксу, інших видів спорту. І безумовно ці люди, вони є взірцем для маленьких спортсменів. На заході були присутні чемпіон ігор 1980 року у кінному спорті Віктор Погановський, срібна призерка ігор у тому ж році Антоніна Димова, Наталя Кваша, веслування академічне, ігри 88-го року, Світлана Філь, Олімпіада 92-го, Юрій Сергієнко, легка атлетика, теж 92-й рік, Марія Ралчева, ігри 2000-го, Валентина Карпенко, велоспорт, двічі представляла наше місто на Олімпіадах. А олімпійський прапор підіймали учасниця ігор 2012 року Олена Буряк та Олег Машкін, дійшов до чвертьфіналу у Афінах у 2004-му. Олег Валерійович вже як спортивний функціонер та тренер переживає за кожного нашого олімпійця, адже сам знає, наскільки це складні змагання. Для спортсмена Олімпіада – це вище досягнення в його праці, в його меті. Звісно, всі, хто їдуть на Олімпіаду, мріють про олімпійську медаль. Олімпіада – велике змагання, дуже складне, дуже довго тривале. Мають стати всі зірочки на небі так, як повинно бути. Хочеться побажати нашим олімпійцям
щоб зірки стали на небі так, як потрібно, і хай їм щастить. З теплотою згадував заслужений майстер спорту і атмосферу Олімпійських ігор. Там треба побувати, побачити це, відчути це так. Трудно переказати словами, це треба побачити, відчути, і потім це залишається на все життя. Чудовий захід перед початком ігор, на яких ми обов'язково будемо вболівати і за Даніїла Коновалова, він стартує 2 серпня, і за Валерію Перемету. Вона у складі збірної починає змагатись 9 серпня. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, новини на телеканалі Март. Наостанок про погоду в п'ятницю 26 липня. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Вночі буде дощ, до обіду прогнозують грозу. Температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 25 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 73%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК Март ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.